Травневі свята Харків проведе під посиленим наглядом силовиків. Тут регулярно затримують злочинні угруповання, а вибухи отруюють життя харків'ян. В тому місті зберігається найвищий рівень терористичної загрози. Вторгнення з боку сусіда, на думку спецслужб, до 9 травня навряд чи станеться. Але сепаратисти можуть активізуватися всередині Харкова. Сюжет дивіться рівно за 8 секунд. У Харкові зберігається найвищий рівень небезпеки. На травневі свята експерти прогнозують провокації, диверсії та навіть теракти. Аби розхитати ситуацію у прифронтовому місті, ворог може закинути диверсантів уже цими вихідними. Без першотравневої ходи та політичних мітингів їх заборонив суд. Та деякі проросійські активісти все одно обіцяють вийти. Силовики вже підготувалися. Охоронятиме порядок у місті безпрецедентна кількість – понад 8 тисяч правоохоронців. Ми будемо дуже чітко контролювати особливо центральну частину міста, де знаходяться всі державні установи. Беремо під охорону всі пам'ятки, і де будуть проходитися ці заходи. Блокпости на виїздах з міста посилені спецпризначенцями. Тоновані автомобілі, буси та машини з немісцевими номерами під особливим контролем. Перевірятимуть усе – сумки, бардачки й усі можливі схованки. Люди ставляться з розумінням. Тому що є з Краматорська. Тому що я бачив, як це все у нас відбувалося, і тому не хочу, щоб відбувалося тут. Щоб в Харкові не случилось такої біди, як в Донецьку, в Луганську. Вдруг буде хтось повний багажник взривчатки перевозить. Та зброя на території області вже є. Вона потрапляє не через блокпости, а через дірки в кордоні, кажуть силовики. Тільки за останній тиждень на Харківщині викрито 3 великих схорони. Кількість зброї вразила навіть правоохоронців. Гранатомети РПГ-7, безшумні снайперські гвинтівки Збройних сил Росії, автомати Калашникова, патрони, гранати і пластид. В місті знайдено в заброшеному приміщенні перший, другий знайдено в лесопарковій полосі і вчора в лесополосі Валковського району виявлена така схованка і вилучена 18 кілограмів пластиду. Лише за 4 місяці цього року СБУ затримала в Харкові 24 диверсійні групи, які пройшли підготовку на території Росії. 8 терактам вдалося запобігти. Спробу знеструмити мобільний зв'язок, вибухи, які мали прогреміти в кафе, нічному клубі та військкоматі. Виявляти злочинців на свята допоможуть відеокамери, яких у місті вже більше сотні, а також громадські активісти у цивільному вбранні, аби не привертати до себе увагу. Можливі провокації, навіть з використанням української символіки. К ветеранам или к людям, которые пришли на праздник, я просил бы просто ничего не делать. Мы сами быстро все среагируем и этой ситуации уладим. Військового параду в Харкові не буде. В День пам'яті та примирення заплановано покладання квітів біля Меморіалу Слави та зустріч ветеранів на висоті Коніва 9 травня. Правоохоронці просять харків'ян не ставитися вороже до людей з георгіївськими стрічками, адже для ветеранів це символ перемоги. А от молодиків із цими атрибутами обіцяють перевіряти ретельно, як і громадян з великими сумками. А ще городян закликають носити з собою документи. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти, ICTV.